Вітаю з вами телеканал «Відкритий». Як завжди, оці порі новини. Для вас працюють Марія Требушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга на цю годину – далі у випуску. 77-ма річниця визволення України від нацистських загарбників. Нашу країну звільнили 28 жовтня 1944 року, після понад 3 років окупації. У Другій світовій загинуло понад 9 мільйонів українців. 2,5 мільйони отримали нагороди за мужність та героїзм як при житті, так і посмертно. Вшановуючи пам'ять героїв, у Дніпрі поклали квіти до монумента «Вічна слава». Туди прийшли представники влади, небайдужі містяни. У Дніпрі 172 учасники бойових дій Другої світової війни та ті, кого вона скалічила, отримують матеріальну допомогу від міста – 2,5 тисячі гривень. Рекордна кількість захворілих з початку пандемії. За добу в Україні діагностували коронавірус у понад 26 тисяч людей. Ушпиталили майже 5400 пацієнтів. У рейтингу антилідерів Дніпропетровщина на другому місці після Одещини. У нашій області 2113 нових інфікованих. Майже половина з них у Дніпрі. Негативна динаміка захворюваності тримається також у Кривому Розі, Новомосковську, Павлограді, Кам'янському. Ковідний ліжковий фонд області заповнений на 75%. Проте можливості медичної системи не безмежні. Вже зараз навантаження на лікарів непомірне, наголошують в обласному департаменті охорони здоров'я. Є достатньо пунктів вакцинації. Ви повинні встати і подбати про своє здоров'я, вийти з зони комфорту і щепитися. Вакцин достатньо для того, щоб не було колапсу медичної системи. Медичні працівники працюють цілодобово, перенапружені в стаціонарах. Тому прошу, піднімаємось і вакцинуємось. Це єдиний спосіб зберегти своє життя. Болгарія і Мальта для українців закрились. Болгарія через стрімке розповсюдження коронавірусу внесла Україну у список країн червоної зони, а Мальта – у темно-червону зону. Із 30 жовтня до Болгарії пускатимуть тільки тих, хто постійно живе в Україні і членів їхніх родин з ковід-сертифікатом. Діти від 12 років повинні мати ПЛР-тест або відбути 10-денний карантин. А от кордон Мальти дозволяється перетинати лише громадянам країни чи резидентам для тривалого перебування. Водночас ЄС поки залишив Україну в переліку зелених країн ще на 2 тижні. Розробника фейкового додатку «Дія» знайшли. Ним виявився 21-річний мешканець Запоріжжя. Зловмисник самостійно розробив програму, ідентичну за дизайном до урядового застосунка. У фейковому сервісі можна було змінити ім'я, підробити студентський квиток, водійське посвідчення та навіть ковід-сертифікат. Коштувала фальшива «Дія» 120 гривень. Гроші покупці переводили розробнику на картку. Під час обшуків у його квартирі поліція вилучила з десяток телефонів та банківських карток. Зловмиснику загрожує до 6 років ув'язнення. Зловмисник самотужки розробив застосунок для смартфонів, який за дизайном був ідентичний до державного застосунку «Дія». У фейковій програмі користувачам надавалась можливість створити собі будь-який документ з представлених в офіційному програмному забезпеченні. Відкрито кримінальне провадження з частиною 2 статті 361 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 6 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають. Дніпропетровщина у трійці областей, де виявили найбільшу кількість фальшивих сертифікатів про ковід-щеплення. Про це заявили в головному слідчому управлінні Нацполіції України. В антилідерах з продажу підроблених ковід-паспортів разом з нашою областю – Харківська та Одеська. У поліції звертають увагу – підробникам документів про імунізацію загрожує до 5 років за ґратами, а власникам фальшивого сертифікату – до 2 років ув'язнення. Open Space – понад 400 адмінпослуг, тисячі відвідувачів щорічно. СНАП Кам'янського, який відчинив свої двері ще у 2015-му, на сьогодні один з кращих в Україні. Про досягнення та роботу центру «Середини» – далі в сюжеті.
Вже шостий рік ЦНАП Кам'янського полегшує життя містян. Зареєструвати бізнес чи автомобіль, взяти довідку про склад родини, отримати консультації фахівців різних напрямків – загалом понад 400 різних адмінпослуг можна отримати в одному місці. До ЦНАПу звернулась і Ольга. Розповідає, з візитом тут уперше, оформлює паспорт. Я звернулася, щоб взяти довідку за місце проживання. Мені дали талончик, я очікувала хвилини дві, допомогли написати. Все, що треба. ЦНАП Кам'янського вважається одним з кращих в Україні. Тому сюди приїжджають фахівці з різних куточків перейняти досвід. Зараз ми приділяємо увагу веб-технологіям. От я хочу сказати, той же мобільний офіс, який був першим в Україні. Дуже така хвиля була потужна щодо обміну досвідом, тому що наразі багато громад впровадили цей сервіс, і ми в цьому питанні вже ж як флагмани. Є у нас практика телефонних якихось консультацій, допомога громади одна іншій, якщо виникають якісь питання, так, то всі відкриті, всі телефонують, діляться новою інформацією, своїм якимось досвідом. Дніпропетровщина утримує всеукраїнське лідерство за кількістю центрів надання адмінпослуг. Наразі їх уже 80. Вони працюють за принципом єдиного вікна та прозорого офісу. Заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Іван Начовний називає ЦНАП обличчям влади. Він переконаний, такі центри розривають бюрократичний ланцюг між чиновником і громадянином. Як ми бачимо, ЦНАП в Кам'янському завжди ставимо приклад тому, що тут народилося дуже багато цікавих ініціатив, які на сьогодні крокують по Україні таким дуже потужним шляхом. Наша мета – це зробити все, щоб кожен мешканець приходив сюди і бачив цю візитну карточку міста Кам'янського. Щорічно центральний ЦНАП Кам'янського та три його філії обслуговують понад 250 тисяч клієнтів. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». Практично на фініші. Аграрії Дніпропетровщини завершують збір пісніх зернових. Нині працюють на полях з кукурудзою, соняшником, сорго, повідомили в обласному управлінні агропромислового розвитку. Цьогоріч зібрали гарний врожай ранніх зернових – майже 3 мільйони 400 тонн. Добре вродили пісні сільськогосподарські підприємства, намолотили понад мільйон тонн технічних культур та стільки ж зернових. Склали вже в засіки просо та гречко. Загалом практично 20 тисяч тонн. Сої зібрали понад 8 тисяч тонн. Завершити роботи на полях з пізніми культурами аграрії планують на початку листопада. Юна чемпіонка, 15-річна дніпровська гімнастка Емілія Лавренець перемогла на всеукраїнському турнірі із художньої гімнастики «Дніпро Грейс». На змаганнях вона тріумфувала в багатоборстві та в особистих видах – в правах з обручем і стрічкою. На святі краси та грації Емілія випередила півтисячі учасниць із різних міст України. Про спортивний шлях талановитої спортсменки – далі наш В'ячеслав Куліш. Ось ця вправа з обручем принесла Емілія Лавренець третю золоту медаль на всеукраїнському турнірі з художньої гімнастики «Дніпро Грейс». Цей вид гімнастичної програми – найулюбленіший для Емілії. Аби так бездоганно виконати вправу зі спортивним знаряддям, потрібно знайти деякі технічні секрети, розповідає дівчина. Треба в обручі, щоб була плоскость, правильна, точні броски. І в обручі ціняться перекати. На турнірі у Дніпрі Емілія тричі піднімалась на вищу сходинку п'єдесталу. В особистих вправах зі стрічкою і обручем та в багатоборстві. Також на домашньому килимі спортсменка відпрацювала і нову програму. Ці змагання були як підготовка чемпіонату України, тому що треба відробити свою програму, перевірити неточності. Ну і, звісно, є на чому працювати. За перемогами та успіхами завжди стоять щоденні й наполегливі тренування – вранці та ввечері. Проте дівчина звикла до такого графіку та вже не уявляє свого життя без цього виду спорту. Мене мама привела в усі секції, які взагалі можна було, і на плавання, і на більярд, і на рисування, і на танці. Ну, я вибрала гімнастику. Мені дуже подобався тренер, і саме тренер привів мені любов к цьому виду спорту. У художню гімнастику дівчину у 4 роки привела її матір Юлія. Тепер жінка пишається донькою, хоча зізнається, щоразу на змаганнях хвилюється, як вперше. Я горжусь своєю дочкою.
что она достигла таких результатов, и только благодаря ее труду и труду тренеров, которые вкладывают много усилий, любви и прививают любовь к спорту детям. А тренерка чемпіонки Наталія Єрьоміна зазначає, у дівчини є всі шанси стати всесвітньо відомою гімнасткою. Ее особенности как спортсменки в том, что она очень самобытная, она ни на кого не похожа, она очень эмоциональная, экспрессивная. Это действительно у нее есть. Наразі Емілія Лавринець готується до нових спортивних висот. Наступна з них – це чемпіонат України з художньої гімнастики. Він пройде у листопаді в Ужгороді. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Інформація наостанок. Через ремонт трамвайних колій на вулиці Миколи Роденка трамвай номер 17 28 жовтня по 25 грудня призупинить рух. Тимчасово він курсуватиме за маршрутом 7-го трамвая від площі Старомостової до транспортного університету. Враховуйте те під час планування свого маршруту. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media та на наших сторінках у соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Залишайтесь відкритим. Побачимось у наступному випуску новин. We'll be right back.